7 листопада. Головні події з історії. 1917 року більшовики розпочали жовтневу революцію, більш відому як жовтневий переворот або Велика жовтнева революція. Державний переворот у Росії, в ході якого тимчасовий уряд, що перебував у столиці держави Петрограді, було заарештовано, а центральну владу перебрали на себе лідери більшовиків. У 1944 році Франкліна Делано Рузвельта вперше в історії Сполучених Штатів Америки обрано президентом на четвертий термін. 32-й президент Рузвельт став єдиним, хто був на посаді понад два терміни. До цього з 1929 по 1933 рік він був губернатором Нью-Йорка. Ставши президентом під час Великої депресії, він почав економіку нових справ, реформу соціальних програм, що зробило його дуже популярним серед населення. У 1962 році померла Анна Елеонора Рузвельт, дружина Франкліна Делано Рузвельта, представник США в ООН, публіцист, письменниця, політик та правозахисник. Належала до феміністок першої хвилі. Була однією із засновників громадської організації Freedom House. Займаючись політикою до кінця свого життя, Рузвельт продовжила свою діяльність, ставши головою президентського комітету зі статусу жінок при адміністрації Кеннеді. У 1967 році Генеральна асамблея ООН прийняла декларацію про ліквідацію дискримінації жінок. У декларації розглядаються політичні права жінок щодо громадянства, цивільні права, права у галузі освіти. Підкреслюється необхідність забезпечення жінкам на рівних з чоловіками умовах і без будь-якої дискримінації, права голосу на всіх виборах і права обіймати державні посади та виконувати всі громадянські функції. Сьогодні народились. У 1888 році народився Нестор Махно, командувач Революційно-повстанської армії України, українського козацького походження та православного віросповідання. Анархіст, політв'язень, державний військовий та політичний діяч, видатний тактик ведення партизанської війни, керівник селянського повстанського руху 1918-1921 років. У 1913 році народився Альбер Кам'ю, французький письменник-романіст, публіцист, один з лідерів філософсько-мистецького напрямку екзистенціалізму. Після закінчення університету Кам'ю деякий час очолював Алжирський будинок культури. У 1957 році йому була присуджена Нобелівська премія з літератури за величезний внесок у літературу та висвітлення значення людської совісті. У 1936 році народився Микола Вінграновський, український письменник і кінематографіст. Перші вірші з'явилися 1958 року на сторінках журналів «Дніпро» та «Жовтень». У дитячу літературу Микола Вінграновський прийшов на початку 60-х років. Тоді ж були надруковані його перші вірші для дітей, а трохи пізніше побачили світ оригінальні книжки поезії. Постановник 10 художніх та документальних фільмів. Іменини сьогодні святкують Матрона, Афанасій, Валерій.